Битва, у якій навіть позиційні атаки сприймались як швидкісні. Зі старту поєдинку господарі арени нав'язали печенюшці виснажливу динаміку. Суперник прийняв виклик, але через різницю у фізичній підготовці не зміг протистояти натиску студентів. За 2 хвилини рахунок став 7-0 на користь ЗНТУ. Тайм-аут аж ніяк не допоміг гостям. Натомість дозволив чемпіонам міста трохи видихнути та спланувати подальші дії. Тоді й почались стабільні відбори м'яча, кросовери та триочкові. 34-16 – підсумок стартової чверті. Ребята хорошо играли, старались, хорошая самоотдача была, работали в защите, в нападении бежали, играли с большим желанием. Друга десятихвилинка стала предтечею NBA-видовища, яке чекало на вболівальників після великої перерви. Господарі демонстрували безліч фінтів та оманливих маневрів. Особливо вражала швидкість мислення при розпасовках. 62-33 – результат першої половини зустрічі. Враховуючи різницю команд у класі, такий відрив означав дострокову перемогу ЗНТУ. Та чи зупиняло це колись тих, хто уславився як зухвалі студенти? В третій чверті настав час для сламданків. Першим відзначився відомий майстер китків зверху Сергій М'ясоєдов. За кілька хвилин, мабуть, найефектніший момент поєдинку. М'яч на межі виліту в аут. До нього стрімко біжить один з лідерів машинки – Віталій Биков. Наздогнавши, віддає пас між ніг та ще й стоячи до колег спиною. Передачу ловить згаданий маестро верхніх ударів і радує фанатів другим сламданком. Це вже отработані годами, ці всі тактики, це чувствительність команди. Ми з М'ясоєдовим, з Міхеєм, з братами, ми вже граємо дуже багато місць, ми вже чуємо друг друга, знаємо, не смотря, де буде хто знаходитися. В нетренувках ми приходимо там. Чай п'ємо, там обсуждаємо все, що угодно. Ну, то есть, как именно тактика, як треба було дати, як не треба було дати. Ну, теж, які ж роблять самі по себе теж виводи. Я б все. Наступний слем на рахунку брата Віталія Бикова – Вадима. Після чого передостанній відрізок матчу завершується. Рахунок 87-44. Враховуючи, з якою завзятістю грали підопічні Кирила Вікторова, було очевидно, що хлопці наберуть свої традиційні 100 очок. Питання лише як? Першу відповідь дав все той ж невгамовний Віталій Биков, записавши тепер і на свій рахунок слемданк. А далі більш-менш у спокійному темпі. Штрафні, пік-н-роли і підсумок 102-66. Доволі потужний розігрів перед матчами в національній першості з Кропивницьким. Легких суперників у нас, за ісключенням Одеси, нету. Всі від будь-якої команди можна чекати, скажімо так, сюрпризів, тому настраємося. С полной самодачей, со всей серьезностью будем играть. Я бы сказал, на все 110%, на все 200, я бы сказал, мы полностью готовы отдаться и показать хорошую игру. Матчі з Кропивницьким відбудуться цих вихідних. 10 лютого о 6 вечора, наступного дня о 12:00. Гратимуть на арені Запорізького національно-технічного університету. Щодо чемпіонату міста, машинка продовжує лідирувати. Микита Карпій, Олексій Чернявський, телеканал Z.